шановні мої хороші, любі кіровоградці. Прокидаємося, бадьорий ранок завдяки каві Полі ми вам зробимо це точно. Друзі, а завдяки високошвидкісному інтернету «Імперіал» я прочитала чудову інформацію, що сьогодні відбудеться концерт, у якому беруть участь гурт «Культ» і «Кардіо». А оскільки тема демократія, а демократія може бути в сім'ї, на роботі і, звичайно, у творчому тандемі, у творчому колективі. Тож, залюбки запросили групу «Кардіо» до нас у студії, і як вони ладнають цією проблемою, ми зараз і дізнаємося. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Пригощайтеся кавою. Так, у нас сьогодні до вас не тільки музичні питання, а питання гендерні, питання демократії. Скажіть, в сім'ї у вас є хтось головний? Да. Хто? Татко. Татко головний. Ну, ти так одразу задав. Ми просто знаємо, що ви сімейна пара, ви не тільки, ви поєднали свої відносини не тільки на роботі, а ще й у сім'ї. Ну, а в сенсі творчості, хто головний в колективі? Тут пополам. Ага. Тут все ж таки демократія, тож є. Тобто демократія є, може бути в стосунках. Добре. Гурт, наскільки я розумію, молодий. Да. Як ви зібралися? Досвідчені вже музиканти, у яких є свої колективи? Ну, все произошло таким образом. Спочатку ми зустрічили з сином, образувалася сім'я, потім вже почалося все творчество. Потім образувалась група. Да. Пригласили барабанщика групи «Солнце чернозем» Павла. Также Анатолия из группы «Возможный обрий» и Андрея, клавишника группы по барабану. Ну, вот таким вот образом образовался и коллектив. И у вас там усі рівні? Ну, майже. А, ну, майже, все, я зрозумію. А взагалі, може бути повна демократія в гурті? Ну, тобто, повинен бути якийсь лідер, чи кілька лідерів, чи може бути такий, що абсолютно лідер всі? Должен бути чоловік, який, скажем, должен здраво смислить. Щоб не було там Лебедь-Тропичука. Ось таким от образом ситуація. Тобто повинен бути якийсь аксакал, старішина, який все одно скаже. Моє остаточне слово. Ну, у вас там усі чоловіки віддали б усі права жінці. Вона ж єдина, там неповторна. Да, но она тоже имеет право голоса. А, не вже? Ну, це добре, дякую хоч за це. Добре, ну, якщо ж повернутися до родини, в родині можливо повне рівноправ'я? Да. Тобто це однозначно, це реально, і ми це практикуємо. Так ви ж сказали, що вони головний. Але головний, это, да. А но... це так, щоб на камеру, щоб чоловік думав, що він головний. Да. Ви спросили, це возможно? Да, це возможно. Ага. Добре. Сьогодні відбудеться концерт, так? Да. По-перше, глядачам, які не знайомі з вашою творчістю, ну, скажімо, гурт створений не так давно, так? Яку музику вони можуть почути? Я розумію, що словами це важко описати, ми обов'язково ще запросимо заспівати пісню. Що це буде? Ну, якщо брати по стилістиці, то йде повне разнообразие, починаючи від, скажімо, латини і закінчуючи більш жорстким матеріалом. Так що можна услышати все, і блюз, і соул. А хто є вашими прихильниками? Ну, більшість, наприклад, більшість студентів або більшість якихось бізнесменів там, чи діти, можливо? Ну, скажімо, ми ще динаміку не проводили такого образу. Ага. Ну, поки всі фанати – це друзі-музиканти, а їх, як би, не один десяток. Угу. Ми сподіваємося, ми приєднаємося сьогодні Женечкою до числа ваших фанатів. Добре, хто автор текстів, автор музики? Автор текстів – Інна, автор музики – я. Ага. Тобто демократія, демократія, але сімейні кооперативні стосунки перенесені були в гурт. Зрозуміло. Чи не збираєтеся ви записати диск свій, альбом, чи вже є? Ми зараз в процесі записі, там, накоплений є матеріал, поки є 9 пісень. Ну і стремимося вперед. В ближайшее время, я думаю, где-то в ноябрі місяці, з десяток треків, я думаю, вже буде. А ви співаєте тільки свої пісні, чи, можливо, ви виконуєте пісні інших музикантів? Поки не вистачає матеріалу свого, так що поки не свого. Віталій, мені завжди було цікаво, я, в принципі, розумію, чому це відбувається, але ну, не всі знають. Чому музиканти, у яких є там, вже там, певний досвід, є певний гурт, створюють якийсь там ще один проєкт? Це тому, що там неможливо повністю реалізуватись, чи хочеться іноді грати іншу музику, яка просто не в форматі цього гурту?
Есть очень большое количество мыслей, которые в одном коллективе передать невозможно. Поэтому приходится создавать еще дополнительных несколько проектов. А может бути так, що цей колектив основний, це якийсь додатковий, чи для вас вони однакові? Всі однакові. Це велика сім'я. Іночка, скажіть, а як вам живеться у цьому колективі? Ви ж одна жіночка. Прекрасно. Прекрасно живеться, тому що іменно із-за цього все внимання. А, все до себе. Ну, все достається мені. Звичайно. Мені теж, також дуже приємно. Тут в мене ведучі, оператори, усі чоловіки. Да. Мені хотілося б почути вашу думку, що відбувається взагалі з музикою в Кіровограді? Ну, глобально. Що змінилося там за кілька років? Чи з'явилися нові гурти? Я знаю, що певний час у нас, ну, за деяким приємні було. Застоя. Так, да, вийти з застоя. Тобто, я знаю, що там молодь грає приблизно однакову музику, так? Чи є дуже приємно, що є люди, які там грають справді там блюз, щось ще, ну, тобто, з музичною фантазією, ну, трішечки поширше. Ну, за останнє час стало, якби, колективів гораздо більше, глобально гораздо більше. Репетиционные базы просто трещат от количества коллективов. По направлениям молодежь пытается там следить за модой. В моде сейчас у нас направление больше там хардкор, дескор, какой-то кор. Эмо-кор. Або, как сказали молодые музыканты, писали про себе new metal. Да, да именно. New metal, да. Добре. Чи виходить у вас, як у музикантів, ну, якось сумісництво? Є ж, ну, певна робота, так? Є сім'я. Як ви встигаєте? Робота, музика, два гурти вже. Огромне желання і стремління. Поэтому появляється і время займатися. Скажем, помогають родственники. А багато конкурентів у вашій творчості, у вашому саме напрямку? В городі? В стилі, і, так. Ну, музыка – это вещь такая, в которой нет конкуренции. Это не спорт, это не футбол, это не волейбол, это музыка. Каждый коллектив является индивидуальностью, поэтому конкуренция просто отсутствует. От, ми знаємо, у нас секрет нам відкрили, що у вас є дитина, так, хлопчик. Чи будете ви його якось до музики залучати? Ну, вообще-то он уже приобщается. Вже да, у вас выраженный барабанчик. Уже, да. Поэтому це, все до речі, уже видно дуже, и понятно. Дуже правильно, тому що хороший барабанчик – це рідкість неймовірна в Кіровограді. Тому абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Взагалі, кіровоградська музика якось відрізняється? Чи є якісь, ну, такі, знаєте, унікальні риси? Тобто, чи є така музика, яку не можна почути там, в інших регіонах України? Якісь там, ну, певні? Если брать по коллективам, ну, если так глобально копнуть, то такую музыку, как в Кировограде, не играют нигде. Кировоград является очень хитрым городом, с талантливыми людьми, с огромным количеством талантливых людей, которые светятся по всему миру. Скажем, включаешь телевизор и созерцаешь в том же Киеве или там в России. Там. Ох ты, я его знаю, он с Кировограда. А ми в Гайвороні там, да, так. А про концерт сьогоднішній розкажіть, будь ласка, детальніше, де буде, коли буде, щоб ми могли, мали змогу завітати. Сьогодні в 19:00 буде концерт в ночному клубі «Вельвет». Всіх чекаємо. І якісь нові творіння ми ваші зможемо почути, чи це буде ті пісні, які вже деякі люди чули? Ну, друзі-музиканти. Щось новеньке. Так, звісно. Звісно, щось нове сьогодні буде. Ну, добре. Для мене у будь-якому разі все буде новим. Але я буду намагатися частіше до вас заходити. Слухайте, ну, це абсолютно неправильно, я вважаю, говорити з музикантами про музику, а музику не чути. Давайте ви нам заспіваєте. Презентуєте частинку невеличку того, що буде ввечері. Так, прозвучить пісня, називається «Бачу сни». Чи ти не чуєш?
чутно, що шепочеш, бачу, що ти дуже хочеш. Бачу сни, як світ належить мені і ти. Я бачу сни, як світ, а може й ти. Боже, ти така звавлива, поцілуй мене негайно. Бачу сни, як світ належить мені. Я бачу сни, як світ, а може і ти. Ну, мені дуже подобається, знаєш, коли дружина, чоловік, вони ввечері зможуть зібратися, поспівати. Ну, це дійсно круто, коли людей об'єднує не тільки велике кохання, не тільки родина, а ще й творчість. Мені страшенно сподобалось те, що в різних колективах Віталій грає абсолютно різну музику, абсолютно не схожу. Це супер, це, ну, знаєш, по-перше, різностороння людина, по-друге, професіонал. Так, я думаю, що... Ми всі ще сьогодні зустрінемось на концерті. Давайте ще раз нагадаємо, це буде... Клуб «Вільвет» в 19.00. Всіх ждемо. Все, дякуємо вам. І вам. Всіх запрошуємо. Приходьте, можна буде підійти і поспілкуватись особисто з музикантами. Творчістю. Ми будемо на вас чекати і завжди готові пригостити вас смачною кавою Полі. Ну, спасибо, зовіть чаще. Обов'язково. Ну і далі продовжуємо з музикою. Кліп «Ранковій каві». Ранковая